постійні обстріли бойовиками українських позицій до Дніпропетровська продовжують привозити поранених бійців. За цей тиждень лише до обласної лікарні імені Мечникова доставили 8 важкопоранених військових. 6 зазнали мінно-вибухові та осколкові травми, в інших 2 вогнепальні поранення. Усі нині у реанімації. Серед них боєць Анатолій, йому снайперська куля наскрізь пробила голову. Лікарі екстрено прооперували армійця, його стан вкрай важкий. Важко сказати. Перша доба, перші 3 доби – це самі складні доби для прогнозу. Їх робити не варто. Він знаходиться в реанімації, дихання підтримується штучною вентиляцією легень, він отримує препарати. Завтра буде проведена контрольна комп'ютерна томографія.